15-ї вілений в всій Україні, так, як і в Луцьку, це 8-й вже відбувається цей фестиваль. На цьому фестивалі, напевно, я все-таки відмітив би більш такий акцент поєднання східного і західного світу, саме музичного. Це робилось навмисно, чи це таке? Так. Завжди щось робиться навмисно. Да? Питання в тому, що ми намагаємося нашого слухача, глядача, тобто всіх людей, шанувальників джазу, які приходять на наші фестивалі, певну міру дивувати. Тому що якби був завжди однаковий джаз, однотиповий, це було б не цікаво. В пам'яті це вперше до нас приїжджають джазмени з Індії, далекої для нас країни. Ось і досить буде цікаво, я думаю, нашій публіці почути все ж таки, які джаз грають в Індії. Тим більше це буде такий джаз, це буде на мотивах традиційної музики Сходу і Заходу. Ми цим джазом розмиваємо рамки. Рамки стереотипів, рамки якоїсь культурних, такої певною мірою мислення зашорханого. Так, розмиваємо рамки кордонів, оскільки поєднується на цьому фестивалі джаз-бес музиканти, просто такі країни, які, напевно, поєднати в житті було політично досить складно. Зокрема, в нас відкривали фестиваль досить цікавий колектив, де поєдналася Вірменія. Увага, Туреччина, Греція, ну і США. Але, як ти розумієш, всі ці три країни, як Вірменія, Греція і Туреччина, мали як між собою досить серйозні політичні конфлікти і культурні, так? І те, що музиканти з цих трьох країн об'єдналися, зіграли джаз в Луцьку, ну це чудово, як на мене. Оце є дійсно джаз-бес.